це крутишка. Просто вчитель доступною мовою пояснює, що таке атмосферний тиск, чому якщо кинути в однокласника яблуко, то він Ейнштейном не стане. Якби в наш час, коли ми навчалися в школі, був вже TikTok, щоб наші вчителі знімали якісь відео. І я думаю, що він із рук, він би знімав свій TikTok і розказує, які 50 разів. Грав чемпіона світу з настільного тенісу ракетку, яка важила 4 грами і з бетону була. Отака він. І ще, та, і ще він міг на 20 хвилин. Це все не може, бо він каже, я свій організм виносив. Оце тому тоді мемуари писали. Клас. Слухайте у понеділок з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі. Представляє проект «Лави бізнесу» на Хіт FM. Ти той, хто йде до успіху. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила. Партнер.